Історія храму Матері Божої Неустанної Помочі почалася з будівництва на Східному масиві каплички, яку освятив преосвящений владика Михайло Собрига у 1992 році. Вже через 2 роки на бульварі Данила Галицького заклали фундамент майбутньої церкви. А 4 грудня 2000 року в новозбудованому храмі освятили престіл, відбулася урочиста архієрейська літургія. Продовж 20 років парафії Матері Божої Неустанної Помочі зросла і зміцніла церковна громада. Ювілей парафії відзначатимуть урочисто. 2 грудня о 15-й годині в Палаці культури «Березіль» відбудеться вечір, присвячений храмові Матері Божої Неустанної Помочі. Запрошуємо усіх, не тільки наших парафіян, які до нашого храму ходять на богослужіння, які належать до нашого храму, але також усіх тернополян, бо це є спільне свято для усіх нас. Безпосередньо на свято введення у храм Пресвятої Богородиці у вівторок 4 грудня в храмі Матері Божої Неустанної Помочі відправлять архієрейську святу літургію. О 10-й годині почнеться архієрейська свята літургія, яку очолить владика, екзарх Донецько-Харківський Степан Міньок, який неодноразово вже в нашому храмі брав участь у богослужіннях, впровадженні реколекцій, також і завершення місії, яка відбулася. Запрошую усіх на святкування спільного нашого свята 20-ліття з дня заснування храму Матері Божої Неустанної Помочі. Більше про храм Матері Божої Неустанної Помочі і історію розвитку парафії дивіться у відеофільмі на телеканалі ТВ4 29 листопада о 21:30, в суботу 1 грудня о 12 годині, в понеділок 3 грудня о 17:55, у вівторок 4 грудня о 21:30, а також на сайті телеканалу.